На зв'язку зі студією Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим». Тарасе, дякую, що приєднуєтеся до розмови. За ці дні війни, 40 днів війни, як змінилася робота фонду? Чи стало більше донорів у фонду? На яких напрямках сконцентрована ваша діяльність? Доброго дня. Ну, очевидно, що ми виросли і кількісно, і якісно. І, на жаль, запити збільшились від військових. Тому у нас є декілька офісів, об'єми виросли. Вчора поїхала машина на схід, в якої допомоги більше, аніж за минулий весь рік, якої надав фонд. І це одна машина, одна просто поточна партія допомоги. Концентруємося на засобах спостереження, артилерії, снайпінгу, пунктах управління, ну і засоби захисту, поки вони ще актуальні. Я правильно розумію, що нині фонд не займається такими напрямками, як забезпечення одягом, їжею, різноманітними побутовими засобами. Це виключно допомога нашим військовим зброєю, тепловізорами, касками, бронежилетами і так далі. Так, саме так. Певний час тому в пресі ми спостерігали за скандалом, за перепалкою між представниками деяких міст України, навіть не представниками, а очільниками і вами. Скажіть, будь ласка, в чому причина? Що відбувається? Ми говоримо про прояви корупції під час війни? Дивіться, ця ситуація вичерпана і всі це публічно бачили. Я не хочу коментувати, бо тут немає чого коментувати. Всі це вже побачили. І висновки всі зроблені. Тобто це була разова акція, так би мовити? Тобто не масово, не масові події? Дивіться, ми спільно з пані Верещук зробили зміни до постанови Кабміну і виправили цю проблему, яка була для всіх волонтерів по ввезенню товарів подвійного призначення в якості допомоги в Україні. Я розумію, що нині фонд комунікує з офіційними представниками влади для того, щоб знати логістику, знати скільки чого треба, як завозити все необхідне для наших військових підрозділів. Ну, звичайно, ми працюємо, ми завжди працювали з Генеральним штабом, Міністерством оборони. Це наші ключові партнери. І наша робота, власне, координується на рівні командирів бригад, командирів батальйону і вище для того, щоб бути ефективною. Я слідкую за інформацією, розумію, що ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури, так ми називаємо ці об'єкти в ефірі, хоче знекровити українську армію, щоб не було забезпечення пальним, щоб не було забезпечення всім необхідним. І це все робиться перед тим, як мають початися ще більш жорстокі бої на сході країни. Як у зв'язку з цим міняється ваша робота, скажіть, будь ласка? Наша фактично ніяк, тому що ми не можемо на це вплинути і зупинити, і ми зосереджуємося на тому, де ми можемо дати результат. Ну, ми не створимо протиракетну систему оборони, хоча минулого року ми модернізовували ПВО. Але зараз, за місяць часу, ми не можемо на це вплинути, і ми цього не робимо. Зрозуміло. Дякую за інформацію. Спасибі, що підключилися до інформаційного марафону. Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим», про діяльність фонду за останні 40 днів активізувалася так, як попереднього разу за цілий рік.